Вітаю, це Політек онлайн, студії Інга Мазері. І зараз ми маємо нагоду поспілкуватися з Ігорем Мосійчуком, народним депутатом України 8-го скликання. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю. Я розумію, що ви перебуваєте за кордоном, тому не були тут на ході, на мітингу Добробатів, так, на урочистостях, скажімо так, у суботи, які відбулися. Але 5 тисяч людей вийшли. Карантин у Києві, карантин в Україні. Ви би вийшли? Ну, питання в тому, що я би характеризував те, що відбувається зараз в країні, повним хаосом, анархієм і, так би мовити, броунівським рухом у владних коридорах. Що мається на увазі? Справа в тому, що насправді в Україні ще мало хто до кінця розуміє загрозу пандемії, так як це розуміють тут в Європі. Насправді мало хто розуміє, що відбувається в Італії, де смертність і кількість вилікуваних знаходиться десь 50 на 50, і величезна кількість заражених. В Німеччині ситуація зараз також досить критична. Австрія, Польща, всі країни Європи вводять безпрецедентні засоби для захисту населення. Я сьогодні спеціально зранку подивився відеокамери в таких місцях, звичайно, людних Європи, і ніде, крім Києва, я не побачив такої кількості людей. Одна-дві людини, не більше. Тому проведення будь-яких заходів, навіть самою благородною метою, несуть величезну загрозу наразі для розповсюдження коронавіруса в Україні. Більше того, я вважаю, що так як наша медицина знаходилась в такому, я б сказав, лежачому знаходиться стані, ще не померла, але й не народилось щось нове, то думаю, що випадків заражень набагато більше, ніж в офіційних зведеннях Міністерства охорони здоров'я. Тому я спілкувався з лікарями, нашими українськими лікарями, своїми друзями, відомими в країні лікарями, цікавився, наскільки реальною є загроза і тому подібне. Відповідь однозначно. Загроза дуже велика. І, мабуть, українцям варто було б побачити, що відбувається в Італії, для того, щоб зрозуміти, яка загроза висить над Україною. А якщо врахувати ще слабкість нашої економіки, то взагалі над існуванням нашої держави. Пане Ігоре, але от все ж таки у цих заходах взяли участь і колишні народні депутати, це можна було там по Фейсбуку побачити, які вели трансляції. Це були люди з такою категорично такою проукраїнською позицією, які закликали приходити і інших. І ми бачимо, що Міністерство внутрішніх справ могло би все ж таки зупинити ці заходи, тому що більше 200 людей не мають збиратися в одному місці, і вже таке розпорядження було. Але цього не зробили. Скажіть, будь ласка, це все ж таки політичний шах, крок того самого Міністерства внутрішніх справ і київської влади? Ну, я думаю, що зупинити було досить тяжко, тому що така велика кількість добровольців, така велика кількість людей, пасіонаріїв, вона просто так би не розійшлась, це могло перетворитись в якісь заворушення. І тому я думаю, що Міністерство внутрішніх справ на свій страх і ризик не протидіяло. Це раз. І друге.
А давайте не забувати, що в самому Міністерстві внутрішніх справ служить величезна кількість ветеранів, учасників нашої національно-визвольної війни на Сході. І відповідно, ну, конфлікт між ними і добровольцями, які вийшли вшанувати пам'ять загиблих побратимів, висловити свою позицію, вона була, ну, не і недоречна, думаю, і неможлива. А тоді чи можемо ми вимагати від влади, щоб працював закон, щоб там винні корупціонери були в в'язниці, щоб режим Януковича відповів за свої дії, щоб гроші повернулися, коли, якщо йде питання, там в нас там гарні люди чи патріотична позиція, і тоді можна закони порушувати? Закон насправді порушувати не можна нікому, але насправді на той момент проведення цієї акції, про яку ми говоримо з вами, жодного закону не було. А рішення РНБО носило і Кабміну рекомендаційний характер по великому рахунку. Я думаю, що завтра парламентом буде ухвалений відповідний закон. Завтра, я думаю, президентом буде введено надзвичайний стан в країні. До речі, в багатьох країнах Європи він уже введений. І враховуючи це, відповідно, проведення заходів буде вже 100% поза законом. А так, я скажу, що я не можу схвалювати, але не можу і сказати, що я заборонив категорично ту акцію. Чому? Тому що не було абсолютно правових підстав діяти жорстко, застосовувати якісь санкції проти учасників акції і так далі. Законодавча база цього не передбачає. Пане Ігоре, ще питання от до того, чи буде змінюватися відношення до влади українців, якщо буде оцей такий надзвичайний стан запроваджений, якщо наші демократичні, знаєте, права і свободи будуть порушуватися, тому що ми бачимо, що люди не бояться, люди ходять, люди там ходять у кав'ярні, хтось купував ще там кілька днів тому квитки, щоб в Італії відпочивати дешево. Ну, давайте скажемо перше, що щодо хотів відпочивати в Італію. Італія не готова приймати туристів. Італія зараз знаходиться найбільш вражена з усіх європейських країн, і думати про відпустку в Італії, ну, я думаю, що краще змінити квитки. Що стосується обмеження прав і свобод, то я вважаю дуже доречним було сьогоднішнє рішення парламенту, що на час загальнонаціонального карантину парламент також працювати не буде. Тобто не буде ухвалюватися дуже суперечливий закон про землю, не будуть ухвалюватися чи ратифікуватися якісь інші закони чи законодавчі акти. Враховуючи це, я думаю, що суспільство і влада не провокуватиме громадян на якісь акції протесту. Я думаю, що так само утримаються на цей час наші можновладці від підписання будь-яких документів в рамках Мінська. І я думаю, що відношення людей до влади якраз буде сформульовано наскільки в тому порядку денному, наскільки влада зможе ефективно протидіяти і захищати громадян перед цією світовою пандемією і світовою загрозою. Плюс до того, наскільки ефективно правоохоронні органи будуть діяти по відношенню до бариг,
які намагаються наживатися на цій трагедії людській, які продають в 4, в 5 разів, в 10 разів дорожчі і маски, і антисептики, які вивозять за кордон, намагаються вивезти ці необхідні для українців речі. І як відносно медиків, місцевої влади, наскільки влада проявить і правоохоронна система проявить себе жорстко в захисті громадян від цієї пандемії світової. От з чого в майбутньому і буде складатися відношення людей до влади? Пане Ігоре, а чи побачимо ми результат от діяльності влади зараз на місцевих виборах? Саме те, як долають коронавірус в Україні? Ну, поки що, станом на зараз, я тільки бачу перші кроки до того, щоб вибудувати якусь систему захисту громадянина. Але що буде далі, ну, я ж не гадавка, будемо жити, будемо бачити. Поки що, на фоні того хаосу, анархії і броунівського руху в державному управлінні, я бачу перші кроки. Кроки вірні. Наскільки влада зможе їх зреалізувати, наскільки громадяни будуть також реагувати на це. Ігоре, дуже дякую вам, бажаю вам здоров'я, дякую за це інтерв'ю. Дякую вам. І вам здоров'я, всім глядачам нашим здоров'я. І триматися, пам'ятати, що єдність – це запорука успіху. Підтримуємо один одного, допомагаємо один одному, особливо людям похилого віку. Коли йдемо до магазина, давайте не забувати про сусідів похилого віку, допоможемо їм. Тому що ця категорія людей найбільш вражена від коронавірусу. Тому спокій, єдність і все переживемо. Дуже дякую. Дякую вам, Ігоре. Ігор Мосійчук, народний депутат України 8-го скликання, був гостем нашої студії по скайпу. Дивіться нас в Ютубі на Політека Онлайн і підписуйтеся на наш канал. Я Інга Мозері, з вами прощаюся. До побачення.